Дякуємо, було дуже смачно. На здоров'ячко, приходьте ще. Обов'язково. До побачення. До побачення. Як я задовбалась. Юрчику, давай відкриємо кафе. Уявляєш, це так прикольно. Самі собі господи. Будемо заробляти багато грошей. Жити без вихідних. Так, Юрчик, я про вихідні нічого не казала. Так, а я прошу. Якщо б ти мені хоча б попередила, що вихідні у нас будуть тільки коли ми спимо або коли хворіємо, я б на це просто, ну, тупо... Реально не пішов би. Хоч мені це дуже не подобається, але ти маєш рацію. З цим треба щось робити. Ну, да. Ну, з іншої сторони, що? Ну, це така наша робота. От наш бізнес. Точно. Це ж наш бізнес, і ми самі собі господарі. І що? А то що? Ми можемо зробити собі вихідний, коли заманеться взагалі. Слухай, непогана ідея. І коли можемо? Рахую, що він почався з цієї хвилини. Що прямо от прямо так просто? Так! Да. А чи ні? А Ярчик? А Ярчик у твоєї мами? А, ну да. Ну тоді раз так. Бармен! Чекай. Блін, це ж я був. В смислі у вас вихідний? Не залишайте мене з ним, схаменіться! А я теж хочу вихідний. Ну от ми повернемося. Може, собі візьмеш? Не робіть цього! Папа! О, нарешті. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дай прес, дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Офігенний був вихідний. О, так. Да. Я йому один такого не витворяв. Шкода тільки, що ми не можемо взяти ще один. Що? А хіба не можемо? То що, вас сьогодні знов не буде? Про таке попереджати треба. Борік, та не хвилюйся ти так. Це всього лиш ще один день. Тим паче, Юрчик ногу підвернув. Все одно не зможе розносити замовлення. Так, все, Борік, давай щось ми з тобою дуже довго розмовляємо. Давай, все, придивись там за усім. І за кумом теж. Да, давай. Юрчик! А що там начальство? Що, вони сьогодні знову вихідні. Все, удачки, я погнав. Так не можна. Борік, я тебе умоляю. Просто закриємо кафе на ключ, все, ніхто навіть не замітить. Вони замітять. Ніфіга собі.
що вже знову п'ять? Так, куме, ну звідки я знаю? Ну, запитайтеся в Боріка. Або загугліть. Куме, взагалі-то у нас зараз відпустка, якій ви активно заважаєте. Все, давайте, розберіться самі, ну. Не робіть мені нерви. Я в шоці. Що там? Та кум вже задовбав своїми дзвінками. А де у нас сіль? А що такий термінал? А що казати, коли чогось нема? Чесне слово, я за всю жизнь з ним стільки не розмовляла, як сьогодні по телефону. Ну так відключити телефони і все, і всі проблеми будуть по зоною досяжності. Геніально. Естественно. Що будемо робити? Я даже встать не можу. Да. За тебе вчора гульнули, конечно. Чуєш? Може, сьогодні ще один вихідний зробимо, а? Та ну ні, це вже якось занадто. Але сьогодні в нас є така дуже поважна причина. Яка? Ну, ми вчора так круто відпочили, що сьогодні нам треба відпочинок. Відпочинок від відпочинку. Логічно. Логічно. Куме, господи, та ж не кричіть так. Ну, звісно, я вас розумію, але ви нас теж пойміть, ну, вихідний – це святе. До речі, сьогодні в нас буде ще один вихідний. Куме, ой, ой, куме, телефон розряджається. Безпреділ просто. Кумами називаються. Цікаво, в них можна якось відхреститися, а? Там... Це саме, там знову менеджера кличуть. Наші менеджери собі сьогодні знову зробили вихідний. Капець. То що, хто сьогодні менеджер? Давай, як вчора. Давай. Раз, два, три. Да! Блін, скільки можна? Зараз, секундочку. Сашко, мені від твого напруження вже самі важко дихати. Давай розповідай, що трапилось. Тобі не здається підозрілим, що Юрчик і Яринка вже три дні не з'являються у своєму ресторані? Атю, ну так Вітя ж сказав, вихідний у людей. Ага, це лише його версія. А мені щось не віриться, що Юрчик і Яринка залишили свій бізнес на кума. Ні, Юрчик міг, але... Слухай, ну то може просто позвонити Яринці і спитати, що сталося, а не вигадувати оце. Точно. Так. Поза зоною досяжності. Ходімо. Так, чекай, ми ще навіть не пообідали. Все серйозно. На їх же нема часу. Давай, давай. Капець. Не поняв. Що за ментовський безпреділ, а? Офіціант? Так. Доброго дня. Чого бажаєте? Може, яєчню? Та ми ще меню не дивилися. Що дивитися то меню, я вас умоляю. У нас яєчня просто огонь. Я вам кажу, яєчня прям... Ну, добре, давайте. Дві секунди. Ось ваше замовлення. А, будь ласочка. Може, щось з напитків?
спиш? Може, кльопу з собою візьмемо, а? Хорошо, хорошо. Ні, так ні. Шли. Шли. Юрчик! Яренка! Є хто дома? Саш, ну, замок зачинено. Ага, значить, моя версія підтверджується. Юрчик і Яринка пропали не просто так. І до цього причетний кум. Саша, тобі не кажеться, що твоя версія трохи дофіга надумана? Ти просто не бачиш всієї картини. А ти бачиш? Так, давай сідай, поїхали, час працює не на нас. Так, Борік, давай цей. Значить, овчевий салат і пюрешка з котлетою. Тікай, быстро, быстро, быстро. А як? Воно ж не вийде. Що це? Ну, тому що якщо робити овочевий салат, то, ну, максимум з остатків цибулі. А пюре, то, ну, тільки бурякове. А скажи мені, будь ласка, Борік, а як так вийшло, а? Як так вийшло? Да. А хто? Хто зранку казав, що у нас закінчились продукти? І з цим треба щось робити. Як? Ось так. Ну, вибачте, я, може, трошки зайнятий був обслуговуванням, а? Зайнятий не був обслуговуванням, був зайнятий. Йо-моё. Що ж вони всі валять і валять? Ще й компаніями. Так, коротше. Борік. А? На. Ти куди? Коротше. Все. Я погнав за продуктами, а ото... То твої проблеми. Ну, тут все очевидно. Значить, Вітя віджав кафе в Юрчика і Яринки і тримає їх в неволі. Єдине питання. Де вони? Чи живі вони? З чого починати пошук і чи є свідки? Коротше, питань багато. Саша, от тому і проблема, що ти ще нічого не з'ясував, а вже зробив купу висновків. Та я розумію тебе. Ти просто не хочеш думати поганого про людей, яких знаєш. Я теж таким був, коли починав. Але тут все зрозуміло. Треба думати про затримання. Поїхали. А 29 – це що за код? Я не пам'ятаю. На місці розберемося. Ага. Так, будь ласка. Є, це не наш заказ. Перепрошую. А де моя кава, а? Вже несу. Нас хто-небудь обслужить сьогодні? Час. А то був наш заказ. Поверніть. Ага. Так що там з кавою? Час. Алло, Вітя, ну ти де? Ну я вже так не можу, вони всі щось від мене хочуть. Алло. Коротше, це, я тут застряг. Вітя, мене не можна так кидати. А я що? Я ж не при чому, машина не заводиться. О, завелася, прикинь, завелася. Ну, ненадовго. Так, ладно, коротше, рахую, що я ще в дорозі. Та де той довбаний повар? Знаєш, Юрчик? Що? А взагалі-то у нас є місця позручніші, ніж сарай з свиньою. А знаєш, Іриночка, що я подумав? Ми ж давно на зв'язок не виходили з роботою, правильно? Ну. Ну.
А там же ж наші ребята працюють. Ледарі ще ті, правильно? Ну. Правильно. Вже по-любому зараз куми їде до нас, щоб перекласти на нас відповідальність, яку ми переклали до цього на нього і на Боріка. Ну ні. По-любому. Ну хай ще трошки попрацюють. О, а я тобі про що? Ну, нас тут ніхто шукати не буде, бо хто вихідні проводить в сараї, да? Тим більше ми цю локацію ще до кінця не освоювали. Ну да, не освоювали. Так, Кльопа, ну не підглядай. Та не переживай. Вона все одно нікому нічого не розкаже. Ой, Юрчик. Вже зачинено все. Зазвичай повинно працювати. Як там? Все це дуже-дуже дивно. Ага. Всім патрулям терміново, код 29. Знову, а? Поїхали. Ага. Я ще з цим розберуся. Ти, звісно, не відпочивалася. Я теж. Настрій такий хороший. Ай, не кажи. Аж нічого робити не хочеться. І що будемо робити? Нічого. Гарна ідея. Юрчик! Яринка! Ви вдома? Юрчик! Яринка! Ага, давай ще голосніше, то ж з першого разу вони не почули. Юрчик! Годі вже! Так, ну, в сараї вони навряд чи, але треба переконатися. Юрчик! Яринка! О, Кльопа, а де всі? Ну, будемо вважати, що це не знаю. Але все одно, добре, що все зійшлося. Хіба хоч щось зійшлося? Поїхали. Начебто нічого не нарушили. І все нормально, а якось стрьомно було. Ага. Чуєш, так що у нас там зійшлося? А я знаю. Нема з ними. Прошу, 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 прошу. Попався! Якого біса? Це взагалі порушення всіх норм. Ну, до тоді розкажеш, як ти заволодів цим кафе і куди дів тіла Юрчика і Яринки. Що за фігня? Вони ж самі на нас все скинули. Спитайте Світі. З твоїм спільником ми теж поговоримо, не хвилюйся. Та з яким спільником? Докази скажуть, яким. Ти так, які докази? Сашко, і справді, які докази? Неопровержимі, ось які. Ходімо, оформлю все як треба. Я вже й забув, скільки днів ми відпочивали. Ну, я не знаю, ну скільки. Може, день чи два.
чи три, чи чотири. Ну тоді я пропоную відсвяткувати закінчення вихідних. А куди підемо ти? Знаєш, якісь нормальні місця, може? Єстественно. Є одне. А ну? Нам належить. Є, алло, що таке взагалі? Ви якби попередили, що так буде, я б взагалі не приїхав, алло. А ніхто не казав, що такого не буде. Давай заходь. Ні, ну я не. Ні, ну я якщо. Так, коротше, Наталка, хоч ти розкажи, що за діла, а? А діла такі, Вітя, що ти і твій подєльник підозрюєтесь у зникненні Юрчика і Яринки з метою заволодіння їхнього кафе. Що, ви що прикалуєтеся? Та вони самі на нас все залишили. Ну, Борік, ну скажи йому, що? Та нафіг мені то кафе, там суцільний головняк, ти чо? О, ти глянь, навіть спільну версію підготували. Слово в слово. А він не такий дурний, як здається. Це що таке? Здається, щось не так. Може, просто провітрюють? Офігенний був вихідний. О, да. Я й молодим такою творю. Шкода тільки, що ми не можемо взяти ще один. Що? А хіба не можемо? Ну, ні, одного вихідного вистачить. З головою, паніч. Куми, ви на годинник дивилися, а? Я, звісно, здогадувався, що в тебе є суперспособність. Але те, що в тебе три життя, я не знав. Чотири. Тому що, по-перше, я тебе вб'ю. По-друге, Яринка, що ти запізнився. По-третє, Боря, тому що продуктів на кухні нуль. Я не зрозумів. А де продукти? А, зараз за годинку привезу. Я просто вирішив спочатку, знаєш, перед закупом кавусика попити. Ну, типа, підбадьоритись перед робочим днем. Так що цей, зроби мені, будь ласка, американо без цукру. Що? Слухай, ти. Яке американо? Ти, пацак, давай завозим пепелац, йдуть за КЦ. Давай тако, спочатку американо і тоді поїду. Спочатку продукт, яке американо? Спочатку американо. Хорошо, тоді условия. Або ти, без кофібрейку. Їдеш за продуктами? Або що? Або ти більше тут не працюєш, поняв? Я подумаю над вашою пропозицією. Давай. О, Юрчик, кум вже все привіз? Допоможи, будь ласка, бо ми оце скоро відкриваємося вже. Я тебе прошу. Яке привіз? Він ще на закупівлю не їздив. В смислі? Ну так. Не поняв, в нього що, три жизні? А я вам, кстати, те саме сказав. Так, да, я йому сказав, що я його звільню, якщо через годину він не привезе продукти. Серйозно? Яку годину, Юрчик? Вон у нас, во! Доброго ранку. Доброго ранку, проходьте.
Поснідати можна? Конечно, так, конечно, конечно, присідайте. Ось все, прошу. Дякую. Значить так, Юрчик. Що? Зараз сідаєш на велосипед і кабанчиком їдеш на ринок за продуктами. Та чого, кумир через годину буде. Ну, чого, ну, ж по-любому приїде. А мене ваші проблеми не грибуть. На кафе що написано? У Яринки. А Яринка, якщо що, це я. Ось, пожалуйста. Ну, все, все, хорошо. Так що, все буде так, як я сказала. Ясно, понятно? Все, все, ясно, понятно. Все, кручу педалі, хорошо. Ася! А що ж таке? Є, бейба. Моя теорія верна. Проколюється кожен третій. Та блін. Посмотри. Дід Петро, ви бачили колись таке? Я вперше в житті бачу цього цвяха. А ти чого не на роботі? А я завжди на роботі. Це мене просто Яринка на закупки відправила на базар. А що, це тебе понизили? Що це понизили? Ні, не понизили. Це просто кума заміняю. Ага. Цей кафемен проштрафився. Якщо через годину не привезе продукти, я його звільню просто. Сразу так. Бачу, ти дуже строгий керівник, Юрчик. Ну, що є, то є, КБ. І тобі скоро новий співробітник знадобиться замість Віті, так? А ви що, на його місце вже лижі намастили, чи що? Та ні, ти що? Я в інтернеті більше заробляю, аніж твій Вітя. До речі, Юрчик, можу дати оголошення на сайті. Від бажаючих відбою не буде. Це то понятно. Але кум, повірте, від мене нікуди не збіжить. О. Ладно, поїхав. Юрч. Що? Ти ж колесо пробив. А, блін, точно. Ладно. Так, часу нема. Так, покачу. Все, поки. Кожен третій проколюється, але ніхто цвяха з дороги не вбирає. Ну, народ. О, а я що казав? Куме, ви запізнилися на півгодини, я вам так скажу. Ти ще скажеш, що я винен. Що тобі каву зранку не зробив, а так би ти підбадьорився і вчасно приїхав. Хоча, чесно кажучи, я думав, що ти хоча б один день протримаєшся. А ти бачив? Вибачте, а мені ще довго чекати замовлення? Ще буквально 5 хвилинок і все буде готово. Ви мені це вже цілу годину говорите. А казали, краще кафе на трасі. Фейк! Приходьте ще! Що вилупився? Через тебе клієнт пішов. Я перепрошую, але зробити котлети по-київськи з двох помідорів щось не виходить. Ой, все. Коли будуть нормальні продукти? А я знаю. Кума нема. Юрчик має ось ось приїхати. Іди працюй, Борік. З чим? Карамба. О, куме. Те, що за спробу відкрити кафе, я вам ставлю 5, а от за реалізацію – тупо 2. Ага. А що це? Ну, хоча б тому, що для цієї от кавової машини потрібно світло, правильно? А світло в ближчих півкілометра є тільки у Яринки, тобто аби у нас. Доброго дня.
Добро. Здравствуйте. А можна одну каву і один хот-дог? Можна? Звичайно, звичайно, можна. Все для вас. Звичайно, можна. Зараз все зробимо. Давай. Так, кава. Кава можна. Все можна. Ага, оп. Хот-дог, хот-дог. Хот-дог, хот-дог, хот-дог. Так, так, так. Хот-дожик. Опа. Опа. Опачки. Перепрошую. Хот-дог. Вельми дякую. Так. Кава. Каву вам даю, звичайно. Оп. Все. Ваша кава. Дякую. Будь ласка, будь ласочка. Акумулятор, да? Акумулятор, да. Прикинь. Короче, кумитко, за кмітливість вам ставлю 5, а за швидкість кмітливості ставлю 2. Так я не поняла. А що тут твориться? Тут, кумцю, твориться історія. Ну що там, Борік? Та не заважайте. Ну що так багато ж ти порахувати не можеш? 13. 13? Ти прикинь, це тільки він відкрився. Це тільки відкрився. Як? Вже 15. 15 людей? А в нас жодної людини за сьогодні, Юрчик. Що? Я продукти привіз. Привіз. Запізно привіз, поки ти віз, ось, торговий центр поруч відкрився. Значить, слухай мене сюди, Юрчик. Роби, що хочеш, але щоб ти мені усунув конкурента. Ясно, понятно? Ясно, понятно. Так, ще плюс один, там 16. Чуйте, може це саме, їх залякати братками? А? В мене зв'язки є. Звідки в тебе зв'язки? Ну, здрасте. Тож я ж до цього працював 2 роки в ресторані на ЖД-вокзалі. Ага. Там власники мінялися частіше, ніж меню. Ні, Боря, 90-ті давно вже пройшли, тому ми будемо діяти легально. Тим більше закон на нашій стороні. А на боці кума шрама від подряпини в дитинстві. Юрче, ти можеш нормально пояснити? Я ж пояснюю нормально. Пане Тільніше, під вашим носом коїться таке, це люди нелегально працюють і налоги не платять. Так, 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 так. А це ти зараз про кого? Саша, це я зараз про кума. Це той, що в тебе в кафе працює? Ну, так. Да. А він що, офіційно не оформлений? Не треба. Я, між прочим, чесно працюю. Наговорюйте на мене. А от кум звільнився і відкрив своє, прості господі, кафе. І от уже там таке твориться просто. Нелегально, без документів, без налогів. І без санітарії. Там жесть. Дякую, Юра, за сигнал. Завтра почну розбиратися. Яке завтра? Нема часу. А якщо хтось, прості господі, отравиться, а? Це, між прочим, пане дільничий, буде на вашій совісті. Да-да-да. Да-да-да. Ти правий, треба діяти негайно. Фу, прямо зараз. А я прошу. А я прошу. Добрий день. Туалет платний. Взагалі ми поїсти. Поїсти? Поїсти – це ви присідайте. Поїсти. Ось у цьому меню. Меню, значить, є святкове меню. Це коли свято. Є дієтичне меню, є дитяче меню. Усе є. Чудово. Чудово, да, чудово. Чудово, але у вас щось все дуже дорого. Чи дорого? Як завжди? Я ринки. Ну, не знаю. Он у кума. В 3 рази дешевше перекусити можна. Так то ж перекусити, а тут по поїсточки. А яка різниця? Ходімо. От
повілазало. Кара. Опача. Вітаю, Вітя. Добрий день. Як справи? Супер, пане дільничий. Справи просто супер. До речі, може кави, а? За рахунок закладу. Та ні, дякую. Я на роботі не п'ю. А ось на рахунок закладу така подія, а ти навіть не запросив на відкриття. А я забігався, вибачаюсь. Слухайте, може хот-дога, а? Та ні, ні, я не голодний. А і що, і документи на це все є? Звичайно, звісно, є. А от якраз, будь ласка. Будь ласка, все є. Uh-huh. От, будь ласка, дозвіл СЕС, реєстрація касового апарату і декларації від МНС, все є. А вогнегасник в машині, так. Да. Ну, добре. Ну, добре. Чуєте, пане Дінич, так може все-таки хот-дог, а? Якраз є один готовий. Так? Да? Да. Ну, давай, тільки цей, за гроші. Без проблем. Ага. Ласка, смішно? О! Правда? Ага. От падла. Збочений. Шахрай. Злий день. Шарамига. Рейдер. Ага. Іде. Іде. Дай Боже вам. Дай Боже і вам, куме. Угу. Ось якраз про вас говорили, да? Так. Да, ну це добре. Це добре. Ну що? Прям з мислями дуже довго збирались. Да. Та ж не знав, як вам сказати. Та вже скажіть якось, куме, вже почніть говорити. Ну добре. Дивіться, ну, оскільки ваша... Кафе вже і так практично банкрут, а в мене справи йдуть добре, от якраз все розпродав весь товар, мені треба розширятися. Я би ваше кафе купив би. В смислі банкрут? До нас, між прочим, клієнтів більше, ніж на базарі в неділю, понятно? Да. Да. Я вас, що ви чешете? Та ми навіть сьогодні швидше закрилися, тому що клієнтів нема. Угу. А ми подивимося, що ти будеш чесати, коли до твоєї буди прийдуть холоди. Я взагалі, куме, ви вже відкривали свій бізнес. І нічим хорошим це не закінчилося. Зовсім. Ясно, окей, ні, так ні. У мене, до речі, скоро новий бізнес-проект відкриється. Так що ви до мене самі приповзете. Але вже буде пізно. Удачки. Вам удачки. В смислі новий бізнес-проєкт? Чи хоч ти не нагнітай. Шарамига. Злий день. Рейдер. О, що там, порядок? Заправився під зав'язку. Дякую. Будь ласочка, звертається, да. Ось ваша кава, дід Петро. Дякую, Іриночка. Прошу. О, дід Петро, а що це ви у нас каву п'єте, а не у кума? У нього ж дешевше. А у вас безкоштовно. Що це у нас безкоштовно? А то, що я так вирішила. Дід Петро, може ще чашечку? Будь ласка. Ну що, Юрчик, дати оголошення на сайті, що є вакансія постачальника, бо ситуація з кумом, походу, заходить в глухий кут. О, дід Петро. Та ситуація з того глухого кута вже не виходить років 10, навіть. Можливо, можливо. Але, дякую. Але навряд чи король бензоколонки
Повернеться до титулу постачальника продуктів. Так що? Шпурняємо в інтернет оголошення. А скільки нам це буде коштувати? Так. Порція галушок. Айн момент. Борік! Борік, а зроби порцію галушок. І все. Чуєш? Борік. А де він? Ех, дивись, Боря, робота не пильна. Поставив собі сосисочки і все, п'єш кавусик. Ні, Віть, ти знаєш, це не моє. Моє – це висока кухня. Ай, тебе прошу. Твоє – це висока зарплата. А в Юри зараз ні того нема. А я розумію, сам не можу розірватися. І на мангалі, і на заправці. Понімаєш? Так, Борік. Я не розумію, що ти тут ляси точиш, а? Що роботи нема чи що, я не розумію. Тут кофе в нього, подивись, руки в кармані. Так а звідки робота? А нічого, що в нас по кухні вже третій день нема замовлень. Та що ти таке несеш, Боря? Верзеш ерунду якусь. Я кажу, розумію, що ти втомився. Але мерші на кухню, клієнти чекають. Клієнти – це хто? Дід Петро? Ладно, Віць, скільки я тобі за каву винен? Ні сіки, ні сіки. Можу собі дозволити. Звиняй. Давай, що ти дивиш? Ти цей, Борік, заходь, якщо що. Ага. Ну нарешті, значить так, Борік, якщо ти ще раз відійдеш. Нічого не трапиться. А, бо відтепер у нас кожен працівник на вагу золота. А, ну так. Да. Значить, золотий наш Борік, а приготуй, будь ласка, порцію галушок. І все? Да. Не, не все. Приготуй, будь ласка, ще салат з крабових паличок, значить, борщ з пампушками і відбивну з п'юре. А вибачайся, салат з крабовими паличками з майонезом чи зі сметаною? А що дешевше? Ну, дешевше зі сметаною, а я просто не знаю, для кого це. Це для нас з Яринкою. А що? Можем себе дозволити? Латішки за комуналку прийшли. А чого ти думаєш, я там написала? Знижка на все меню 30%. І Борік це ще зарплату просить. І скоро останній день виплати по кредиту. Ще я подумав, що ніфіга ми не вивеземо цей ресторан. Може, дійсно продати кому його? Це хоч якийсь вихід ситуації. Ну ні, Юрчик. Ну, а як же наша мрія? Значить, така в нас доля, Іринка. Вдьок, у тебе солярка є? Ну так я не наша автобаза, в мене завжди є. Скільки тобі? Давай каністру 20-ку, тільки швидко, тому що в мене там трактор в полі дир-дир-дир та здох без солярки, понімаєш? А його ж через 5 хвилин на запчастини розберуть. Давай швидко мені, наливай. Так слухай, так бери мою повну каністру, а свою давай порожню. На. Давай. На. Ні, підожди, Вітьок. Що? Ну дивись, у мене новенька каністра, в тебе якась покоцана. Ні, Вітьок, я ж не дурий, давай переливай. Ні, Вітьок, переливай, ні. Ні, серйозно. Ні, ну переливай, так. Ладно. А що таке смачненьке смажеш? Хот-дог, село. Хто здох? Хто не здох, хот-дог. А, хот-дог. Да. Давай, хот-дог. Зранку нічого не їв, десяток яєць випив і все. Голодний, як собака, давай. Ага. Тільки давай швидко, Вітя, давай. Це тобі швидко наливай, швидко хот-дог. А хто мені за швидко хтось доплачує? Давай, я буду наливати, а ти готов свій здох. Давай, Вітя. Вітя, давай, потому що... Ну що? Піду домовлятися з кумом за ціну. Ну ні, ну почекай ще пару хвилин. Добре. Так, щось жару взагалі нема.
Ну. А, дуже пече. Ага, пече. То вас куме небеса за ваші всі гріхи до пекельного котла готують. Юрчик. А що, Юрчик? У мене, між прочим, на вулиці свято. От не соромно вам, куме, таке говорити, а? Ай, ай. Ай, ай, Боже. Як мету вуха. Боже. Юрчик. Що? До речі, кстати, є і хороша новина. Миколаєвич долетів до свого трактора за 7,5 секунди. Ай, як він там? Хто? Миколаєвич чи ваш мозок? У мене таке відчуття, що ні той не постраждав взагалі. Так, Юрчик, ну все, хватить. Я тебе прошу. Ви знаєте, він має право знущатися. І ви, кумцю, теж. Я б себе і сам не пробачив за таке, так? Що я зробив. Дякую. Так, куме, сядьте. Ви, звісно, бізнесмен ще той. Але знаєте, у нас селі погорільців ніколи так от не лишають. Так що чекаю вас завтра зранку з повним пиріжком продуктів. Ясно, понятно? Дякую. Прошу. Але є одна умова. А ну? Місяць. Мінімум місяць без халявної кави. Понял? А я думаю, що за вибух? А, це Вітя урочисте закриття свого кафе влаштував. Ну так що, давати оголошення на пошук кур'єра? Ну, як знаєте. Вітя? Вітюнь.